Дружина військовослужбовця Сергія Хомецького Наталія Коваль разом з сином Устимом прийшли у музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Тут сьогодні розмістили картину, на якій військова художниця Світлана Логуш зобразила чоловіка Наталії. Сергій більше року служить на Харківщині. На картині боєць разом з собакою. Цю собачку він знайшов на вулиці. Вони її взяли, правда, потім на декілька днів була з ними, але тоді вони переїжджали і вони її завезли в село і віддали. І вона була така малесенька, пухнаста, вони з нею там гралися, її годували. І він дзвонить і каже, що моя посестра, жінка, яка зі мною служить, намалювала картину. Семирічний син Наталії і Сергія Устим Хомецький розповідає, бачив фото, з якого художниця Світлана Логуш намалювала портрет його тата. Я взагалі не знаю, то об'яснити, та я його такий бачив на фоті, чи не там було якось таке, не дуже оригінально, а тут так просто дуже добре, клас, люкс. Завідувач відділу музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Ігор Войцехівський розповідає, сьогодні в музеї розмістили 7 картин Світлани Логуш. Їх художниця написала в перерві між боями. Світлана, як завжди, тішить нас своїми роботами. Є декілька робіт. Це котик Чортик, котик Роланд, котик Боря, котик Бодик і котик Рижик. А також є портрети двох солдатів. Це вже роботи 23-го року. Це наші тернополяни, наші земляки, які також разом з Світланою в одному підрозділі проходять службу, захищають нас. Зараз в експозиції 58 картин, які Світлана Логуш намалювала на частинах ящиків від боєприпасів, розповів Ігор Войцехівський. За його словами, ця виставка в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини діє від грудня минулого року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.